І я вітаю абсолютно усіх, хто долучився до прямого ефіру Києва. Ми в ефірі телеканалу Київ та звісно в ефірі Радіо Київ 98 вісім Мене звати Олег Борисов. Ми розпочинаємо традиційно. Ми порушуємо питання усі, які буденні і актуальні для міста Києва і для всієї України. І тут напередодні 1 вересня зрозуміло, що ми будемо брати тему навчань, і обов'язково, звісно, будемо говорити про оцінювання якості освіти. Тому у нашій студії я вже дуже радий вітати ю. Юрій Вергун, директор департаменту інституційного аудиту Державної служби якості освіти України. Я вас вітаю. Доброго дня. Як ви доїхали до нас? Затори неймовірні, але в гарному настрої. Оце найважливіше попри затори, попри все, головне, щоб був гарний настрій. Дивіться одразу, хочу сказати: оцінювання якості освіти для мене це дуже важка тема, тому що тут дуже багато дрібниць. Важливих деталей і подробиць, про які важливо знати абсолютно усім. Давайте розпочнемо з узагального тема. Якщо я не помиляюся, піде сьогодні за внутрішню систему забезпечення якості освіти. А що це, як це, для чого це Узагальні тези? А потім будемо з вами по кластерам вже розбутися. Ну, перед тим як почати розмову про цю дуже важливу тему, я хотів би привітати всіх радіослухачів та телеглядачів із дійсно всенародним святом. Це день знань, це день, до якого причетні фактично всі громадяни, не лише нашої країни, а напевної світу. Бо всі ми були учнями. Всі ми були вихованцями дитячих садків, всі ми є батьками, чи будемо ними, тобто дідусями, бабусями, тобто в наших сім'ях, в наших родинах завжди були і є, і будуть ті, хто причетний до системи освіти. І зрозуміло, що система освіти в першу чергу налаштована на те, щоб дати якісні знання або вихованцю садочка, або учню, або. Студенту закладу вищої освіти, тобто це є дуже важливо. І, власне, для того, щоб забезпечити якість освіти, і створена наша служба і її територіальні органи, я трошки згадаю історії. Історія недавня, 2017 рік. Верховна Рада України приймає закон про освіту. Однією із інновацій цього закону було те, що вперше на законодавчому рівні з'являється розділ, розділ система забезпечення якості освіти. І вона може бути внутрішня або зовнішня. Якщо говорити про зовнішню, то це може бути інституційний аудит, тобто, наприклад, школу раз. На 10 років, тобто не частіше одного разу, 10 років, в років планом порядку прийде експертна група для того, щоб подивитися і оцінити чи вірно налаштовані освітні процеси у закладі освіти, і якщо щось не так підсказати як колективу педагогічному, так і засновнику, що потрібно зробити для того, щоб ці процеси були правильні. Чому? Бо від них залежить якість освіти, йде мова про університети, школи чи окремо якісь мова йде про те, що статтею 45 закону України про освіти визначено, що інституційні аудити як форма контролю, бо це з одного боку захід державного нагляду контролю, з іншого боку, це оцінювання освітніх і управлінських процесів, проводиться у всіх закладах, крім вищої освіти. У вищій освіті там є інші процедури, про них ми не будемо говорити, бо це не відноситься до повноважень Державної служби якості освіти України. Мова йде про дитячі садки, школи, позашкільні заклади і заклади професійно-технічної освіти. Зараз у плановому порядку інституційні аудити проводяться лише у закладах загальної середньої освіти, бо законодавство. Визначило, що це зараз має бути, але ми готуємося до проведення інституційних аудитів у закладах як дошкільної. Це може бути у плановому порядку, якщо буде відповідний закон. Те ж саме стосується закладів позашкільної освіти і професійно-технічної освіти. Тобто, зараз ми говоримо лише про інституційний аудит у школах, але і інші заклади будуть також. Готуватися до їх проведення, от це узагальнено, і в цілому це дуже правильно і дуже потрібно, тому що оцінювання якості і, взагалі, спостерігати за тим, як це все відбувається, це дуже важливо. Але з чого це все складається? От, давайте, наприклад, візьмемо якийсь навчальний заклад і бачимо: от ну давайте на живому прикладі. Які, от останні, наприклад, університети там або школи, байдуже будь-який навчальний заклад ви моніторили. І які зміни ви туди рекомендували або впроваджували? Ви ж маєте тільки рекомендаційний характер, я правильно розумію? Чи маєте право їх впроваджувати? Маємо право і ще і контролювати дотримання вимог законодавства. От на прикладі, останні, з чим ви працювали, розкажіть, будь ласка. Ну ми зараз з вами говоримо, ми відійшли від теми внутрішньої системи до зовнішньої системи забезпечення якості освіти. Мова йде зараз про інституційну Угу. Я хотів би звернути увагу, що цей рік. Які минулий він має свої особливості, і ці особливості пов'язані з пандемією. Так, ми планували певну кількість закладів провести аудити у планово порядку, але вийшло так, що провели в плану порядку лише у першому періоді чотири, там де були був високий ступінь ризику. Інші а в нас було проведено в першому періоді 137 аудитів, були проведені поза плановим порядку. За заявою керівника закладу освіти, тобто вони самі просять так. Ага. і в тому є велика відмінність від атестації, яка була раніше, бо інституційний аудит засвідчив як як процедуру, яка надає підтримку і допомогу. Ми часто називаємо наші експертні групи освітянськими консілімами, бо головною стає діагностична функція. Ми приходимо у заклад освіти. Ми беремо з собою знач, експертів, які є найкращими освітянами, і вони приходять до своїх колег і оцінюють їхню діяльність і надають рекомендації. По, по яким сферам ми це робимо? Оцінювання? Перше, це освітнє середовище. Ви прекрасно розумієте, що від нього залежить дуже і дуже багато. Якщо у школі не буде необхідного обладнання, якщо навіть не буде Належно безпечно. Це, умови це, це факт, умови. це умови. Друге, це освітяни, без них також неможливо. Здобувачі освіти і управлінські процеси. Власне, по чотирьом цим сферам здійснюється оцінювання. І саме головне, що по цим же сферам здійснюється самооцінювання у ході, якраз, створення внутрішньої системи забезпечення якості освіти. Якщо говорити про результати. ми Розпочали в Україні інституційні аудити у 2019 році. Це були два пілотних інституційні аудити: це Броварський район Київської області, дві сільські школи. Ми прийшли у заклад не встановити якісь порушення, а дійсно побачити, як досягнення закладу, бо це майбутнє, як фундамент для подальшого розвитку, так і проблеми. Але ми побачили і ті. Дійсно порушення, до речі, можливо, у педагогічних колектив засновника око було замилене, Уже на певні порушення. Ну, наприклад, якщо говорити про освітнє середовище, то майстерні, майстерні навчання ми побачили на стіні грибок, угу. з яким вже змирилися і напевно не звертали увагу. Але, Він вже став своїм, та, так, своїм та. але ви прекрасно розумієте наслідки цього. І коли ми в рекомендаціях Зафіксували чітку вимогу до засновника, що це необхідно усунути, знайшлися і кошти, і час, і можливість для того, щоб усунути ці речі. Далі ми у ході інституційних аудитів проводимо анкетування учасників освітнього процесу, проводимо інтерв'ю. Так, от цікавий приклад по анкетуванню. Ви напевно знаєте, що нова українська школа в початковій школі, ті класи, які навчаються за даною програмою, вони мають певні особливості. Там має бути створена необхідне освітнє середовище, і уряд виділяв великі кошти для того, щоб в кожній школі такі умови були створені. І, от, коли ми опитали батьків, а це був 2019 рік, щодо комфортності. І бажання дитини йти в школу, так от діти першого другого класу, більше батьки цих дітей, набагато краще оцінили бажання дитини йти в школу і створення комфортних умов, чим діти, наприклад, батьки дітей четвертого класу. Бо ті працювали ще старою програмою, де таких умов не було створено. Ось вам приклад того, що інституційний аудит дає можливість також звірити. Годинники звірити, ото компас, чи правильно ми рухаємося, і чи дійсно оті рішення і оті кошти, які виділяються на заклади освіти, дають ефект, дають свій результат? От я читаю зараз закон про освіту. Якщо не помиляюся, це п'ятий закон України про освіту, який має назву забезпечення якості освіти. Розділ, да, перепрошую, і от тут бачу: система забезпечення якості в закладах освіти може включати стратегію, систему та механізм забезпечення академічної доброчесності, оприлюднені, оприлюднені критерії правила і процедури оцінювання здобувача освіти, і оприлюднення критерії правила і процедури оцінювання педагогічної діяльності педагогічних та науково-педагогічних працівників. Дипломатично це все написано, чи не ну я просто чесно кажучи, не знаю, яка у нас зараз ситуація узагальнено з як з освітою в Україні, тому що я навчався ще у далекому випустився у далекому 2007 році у школі. Там були ганебні просто становища зараз. Заходжу навіть у свою школу, де я навчався я її не пізнаю. Це якщо брати за увагу ж саме школу, містячково погоджуюсь, але. Чи не дипломатично це все можливо? От ви навіть про плісняву сказали, та можливо. Є можливість якось впроваджувати якісь штрафи, щоб більш доцільно якось більш ну боялися допускати до до такого. От як ви це оцінюєте? Добре, давайте перейдемо до внутрішньої системи. Ви дійсно ну мені це болить, розумієте? Я от, от, Я не можу вас це не спитати. От давайте ми з вами зараз переключимося на внутрішню систему. Власне, заради неї я і прийшов, угу. бо нам є дійсно про що розказати і що рекомендувати, як. Учасникам освітнього процесу, керівникам закладів освіти, бо службою, значить, тими, хто нам допомагає у розбудові цієї системи, напрацьовано дуже багато інструментів. Ви сказали про вісім елементів, які може включати внутрішня система забезпечення якості освіти у будь-якому закладі. Але там є ще дев'ятий. Тобто, школа або садочок. Або заклад позашкільної освіти можуть своє ще запропонувати, яке буде враховувати їхні особливості. Коли ми, коли наша команда почала працювати над підготовкою методичних рекомендацій школам щодо розбудови внутрішньої системи забезпечення якості освіти, ми почали думати, що оці вісім елементів ми можемо об'єднати в чотири сфери. Освітнє середовище, здобувачі освіти, педпрацівники і українські процеси. Власне, за цима сферами відбувається оцінювання зовнішнє. Про це я вже говорив, коли я розказував про інституційний аудит. І власне за тіма сферами відбувається самооцінювання. Тобто, тобто, можливо, може відбуватися всі ці методичні рекомендації дві 2019 році були оформлені в абетку для керівника школи. Вона розміщена на сайті. Вона стала освітянським бестселером. сьогодні. Ми маємо друге видання, яке враховує навіть умови пандемії, бо ми більше почали звертати, і там є відповідна відповідна інформація щодо організації дистанційної форми навчання. Вона у 2019 році для нас була не зовсім актуальною. Точніше, це важливе питання, бо ми знаємо про постійні карантини, де да фактично є можливість і бажання в певної категорії дистанційно здобувати освіту, але нам дійсно треба дати інструмент, щоб забезпечити якість навіть в цих умовах. Пандемія, на жаль, поки що від нас не коріння не пішла. Далі, ми можемо говорити про порадник, про порадник. І для закладів дошкільної освіти він також у нас розміщений. Тобто, ці важливі продукти є важливі, але я прекрасно розумію, що у керівника закладу освіти мало часу, і ми разом із платформою Прометеус підготували онлайн-курс для керівників закладів освіти. У першу чергу це керівники закладів загальної середньої освіти, але до цього курсу можуть долучитися і інші щодо якраз формування внутрішньої системи. і Зрозуміло щодо проведення самооцінювання. Цей курс розпочинається реєстрація 10 вересня. Так що ті, хто мають можливість, можуть до цього долучитися. Чому внутрішня система важлива? І ми навіть її оцінюємо навіть вищою, більш вагомою, чим зовнішнє оцінювання. Бо це щорічне самооцінювання, це пошук отих. Резерві внутрішніх це моніторинг, прийняття на базі оцього моніторингу управлінських рішень, внесення змін до наших планів. І ми сподіваємося, що це дійсно, якщо ця система в закладах освіти буде створена неформально, це забезпечить постійне послідовне підвищення якості освіти. І от в мене останнє питання. Ви з язика зняли. А що треба для того, щоб це все збудувати? Політична підтримка, політична сила е не знаю. Просто бажання чи більше про це говорити Ви знаєте, коли в 2017 році з'явився цей розділ, Державна служба якості освіти формально могла вже перевіряти заклади щодо створення такої системи. Закону передбачено, але ми морально права не мали, поки не напрацювалися рекомендації. Зараз ми переходимо. і Я сподіваюся, що цей рік стане роком початку формування. Внутрішні системи забезпечення якості освіти, як в садочках, в школах, закладах позашкільної освіти, заклад протикосвіти. освіти. І зрозуміло, тут і засновники, і батьки мають певну функцію контролю. Бо ми говоримо про те, що ця система може і, напевно, дійсно може бути потужним стимулом для того, щоб заклади працювали освіти краще. І вони, звичайно, мають. Спільно таку систему розбудувати, бо в результатах навчання зацікавлені всі: і засновник, і батьки, і учні, і зрозуміло педагогічні колективи. От коли ця синергія буде, то буде результат. Але ця система, якщо ми будемо її просто розбудовувати на папері, вона результату ніяко не дасть. Ми повинні чітко усвідомити, що це Може бути потужним отим стимулом для подальшого розвитку. От коли ми це усвідомимо, тоді буде результат. Я вам дуже дякую. Дуже важлива тема, особливо напередодні 1 вересня. Я дуже дякую, що знайшли час до нас доїхати і прийти і розповісти про оцінювання якості освіти, тому що це дуже важливо. Тому що за цим майбутнє І я кажу без перебільшення. Я нагадаю, що. Юрій Вергун, директор департаменту інституційного аудиту Державної служби якості освіти України, був гостем сігодин нашій студії. Цей ефір ви зможете подивитися в ефірі телеканалу Київ та, звісно, на Ютуб каналі «Київ.ФМ». Дякую, що залишаєтеся з нами. Це Київ -ФМ». Ми там, де новини міста.